На мікрорайоні Романково-Кам'янському тривають підготовчі роботи до спорудження амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Її зводять з нуля. Це буде одноповерхова будівля площею понад 400 квадратів. Місцеві мешканці чекали на медичний заклад понад 10 років. Роботи розпочалися в цьому році. Місто потребувало, тому що є запит на такі послуги у мешканців міста. Тобто зараз там ведуться роботи непідготовчі, проводиться, скажімо так, підготовка риття котловану і подальшому буде строїтися об'єкт. Підрядники понад 3 тижні готують територію під майбутнє будівництво. Окрім безпосередньо будівлі амбулаторії, на ділянці планують розташувати паркінг на 6 машин, навіз для службового автомобіля, облаштувати пішохідні доріжки та зробити зелену зону. Тут зараз були таку лісопосадку, грубо говоря. Розчистили все, розпланували. Зараз котлован роємо. Неділі 3 вже тут роємо котлован, цей котлован йде під фундамент. Потім буде засипатися відборочна гліна, трамбуватися, і потім піде фундамент із блоків вже. Тобто вже під стіни потім буде такі. У новій амбулаторії працюватимуть сімейні лікарі, педіатри та гінекологи. Також планують зробити процедурні приміщення і кабінет функціональної діагностики. Їх оснастять сучасним медичним обладнанням. Крім того, облаштують допоміжні та службові приміщення. А ще там з'явиться аптека, про яку мешканці Романкового мріяли не один рік. Ви знаєте, я дуже сподіваюся, що в амбулаторії буде хоч аптека, тому що на всій території навіть аптека немає. Закрили всі аптеки, які були. І для того, щоб всі в город їдуть, третя поліклініка, очереди, а тут близько, дуже хорошо, я дуже хорошо отношусь. Повлияє дуже-дуже хорошо, навіть для людей, для пенсіонерів, для молодежі. Окраїна міста може отримати своєчасну медичну допомогу. На мікрорайоні зараз проживають понад 10 тисяч жителів, які багато років їздили по меддопомогу до центру міста. Тож на нову амбулаторію чекають з нетерпінням. На її будівництво з міського бюджету виділили понад 13 мільйонів гривень. Ввести заклад в експлуатацію планують вже до кінця року. Вікторія Вахрушина, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».